Усім привіт! Починаємо ранок, як завжди, з найрезонансніших новин. Не усі вони приємні, але усе треба знати. Посеред ночі Одесу сколихнув потужний вибух. Прямо на вулиці чоловік дістав гранату і кинув у інших чоловіків. Після чого пролунав вибух. Поранених госпіталізувала швидка, зловмисник втік з місця подій. Поліція вживає всіх заходів для його затримання. За попередніми даними, між чоловіками виник конфлікт, який і призвів до вибуху. Поки ми з вами їздимо в старих потягах, керівники «Укрзалізниці» привласнюють сотні тисяч доларів. На хабарі погорів перший заступник начальника одного із департаментів «Укрзалізниці». Він вимагав 300 тисяч доларів за працевлаштування на керівну посаду. Правоохоронці затримали залізничника-хабарника у одному з київських ресторанів, коли той отримував перший транш у вигляді 70 тисяч доларів. А на Луганщині отруїлися 22 студенти технікуму. Вони масово почали звертатися до чергового гуртожитку зі скаргами на головний біль та нудоту. Медики діагностували у них гостру кишкову інфекцію. Постраждалих госпіталізували до лікарні. За фактом отруєння студентів Старобільського технікуму відкрито кримінальне провадження. У Києві стався кривавий конфлікт довкола спорткомплексу. З одного боку його новий власник зі своєю групою, з іншого – люди, котрі там займалися. За попередньою інформацією, серед учасників бійки є поранені ножами та травматичною зброєю. На місце прибули поліцейські та спецназівці. Всіх учасників масової бійки доправили до відділку для дачі свідчень. А тих, хто втекли, оголосили в розшук. Зараз поліція з'ясовує причини конфлікту. Шторм Себастьян безжально накрив Німеччину. Є жертви. Як повідомляє видання Deutsche Welle, постраждали західні і північні райони країни. Пориви вітру сягали 130 км на годину. Внаслідок шторму загинули троє людей. Двох чоловіків завалило деревами, ще одного викинуло у відкрите море. Людей попередили про небезпеку на вулицях. У регіоні закрили дитячі садки та скасували всі заходи. Друзі, а ось ще одна закономірна новина. Рада ЄС ще на півроку продовжила санкції проти Росії. Мова йде про персональні санкції проти російських та кримських посадовців, членів терористичних організацій ОРДЛО, включаючи найближче оточення Володимира Путіна. До санкційного списку включено 149 осіб та 38 компаній. Щодо осіб, санкції стосуються візових заборон та блокування активів на території ЄС. Ну, а також до санкційного списку планується включити ще одну компанію, яка зараз обслуговує порт в тимчасово окупованому Криму. Та я нагадаю, що ці санкції, вони були запроваджені ще у 2014 році, та кожного півроку Рада ЄС продовжує їх на ще на 6 місяців, якщо немає жодного прогресу. Тож це така собі закономірна та регулярна новина, якщо бажаєте. Друзі, збираєтесь до спортзалу, там на вас чатує небезпека. Часом це такий собі сивий товстун, який роздягальною вигулює свого зморшкуватого удава. А часом щось інше. Що саме, вам розповість Ярослав Куц у своїй рубриці «Кримінал у деталях». Доброго ранку, з вами «Кримінал у деталях». Мене звати Ярослав Куц. Залишайтеся з нами. Ярослав Куц – один з найкращих адвокатів країни. В минулому працював слідчим у правоохоронних органах, знає про злочинців все. Одружений, виховує двох дітей. Тема нашого сьогоднішнього випуску – басейни з сюрпризом. Ви дізнаєтесь, чим небезпечна вода в деяких комплексах? Псевдочемпіони та майстри спорту? Хто насправді нас вчить плавати і навіщо нам брешуть? Та як вийти з басейну цілим та неушкодженим? Грибок, гепатит А, лишай – і це далеко не весь перелік хвороб, які ви можете підчепити при контакті з зараженою водою або предметами в басейні.
Героїня нашої першої історії пішла до приватного басейну з відносно помірними цінами. Вдосталь наплавалася, та коли прийшла додому, то помітила в себе на тілі незрозумілі рожеві плями. Дівчина одразу ж звернулася до лікаря і виявилося, що це так званий рожевий лишай. І вона підчепила його саме в басейні. Лікування тривало цілий місяць, а в басейні лише розвели руками. У нас все чисто. Ваш тренер – майстер спорту з плавання? Кажете, заплатили йому серйозні гроші? Чемпіон світу? А ви впевнені? Киянка вирішила віддати свого сина на плавання. Їй запропонували каталог з тренерами, де вказувався рівень та досягнення кожного. Звісно ж, обрала вона найкращого, п'ятизіркового. Та, поспостерігавши за тим, як він тренує сина, вона була шокована. Він навіть розминку з дитиною не провів. Вийшов хлопець після тренування з болями в спині та шиї. І це не поодинокий випадок. Не повірите, але у деяких басейнах тренерам просто вигадують титули, аби більше на вас заробити. Чому так дорого? Так він же чемпіон Європи. Друзі, будьте в басейнах дуже обережні. У деяких можна просто вбитися. Придивіться до того, як він збудований. Харків'янин відпочивав на курорті. Наплавшись вдосталь в басейні, він вирішив піти пограти з друзями у волейбол. Та не дійшов. Тільки-но він виліз з басейну і вступив мокрими ногами на плитку, як одразу ж гепнувся на спину. Бідолаху доправили до лікарні із травмою хребта. А все через те, що недобросовісні власники басейну зекономили на плитці і взяли звичайну, дуже слизьку, замість рельєфної, водовідштовхуючої. Друзі, не хочете мати проблем з басейном? Обирайте найкращий з якісним сервісом. Зберіть відгуки про нього перш ніж купувати абонемент. У басейні не вимагають довідку від лікаря? Не ходіть до такого, аби не підчепити якусь заразу. Якщо ж ви заразилися якоюсь хворобою, беріть медичний висновок та пишіть заяву до поліції. Якщо ви травмувалися в басейні, маєте повне право вимагати від адміністрації закладу відшкодування коштів на лікування і моральної шкоди. Якщо на ваші скарги ніхто не реагує, звертайтеся до адвоката і до суду. Не ведіться на розписані досягнення та титули тренерів. Перевірте, чи не збрехали вам, аби взяти більше грошей. І навіть якщо сказали правду, хороший спортсмен не завжди означає хороший тренер. З вами був Кримінал в деталях. Не дайте себе кинути, а ми точно не дамо. До зустрічі! Друзі, будьте обережні, щоб за кермом не потрапити у ДТП. Наприклад, у Києві напередодні внаслідок ДТП розбили відразу 5 автівок. Ну, це сталося на одному з мостів напрямок лівого берега. Водій КамАЗа не витримав дистанцію, протаранив газель. Внаслідок удару КамАЗ потім зіткнувся з Фольксвагеном. Польотці зачепив Мерседес, Фольксваген, в свою чергу, зачепив Форд. Ну, такий собі принцип доміно. Через аварію був повністю обмежений рух по мосту протягом 4 годин. Та, на жаль, це не єдине ДТП, яке трапилось напередодні в Україні. Тож наш огляд давайте подивимося разом. Трагедія у Миколаєві. Це москит насмерть збив 6-річного хлопчика. На очах у матері малий школяр, повертаючись з мамою зі школи, хотів швидше добігти до свого будинку. Але в цей момент на тротуарі біля самісінького дому його збила вантажівка, яка виїжджала з сусіднього будмайданчика. Хлопчик загинув на місці. Його мамі стало зле, їй викликали швидку, жінка у шоковому стані. А на Вінниччині автомобіль «Шкода» зіткнувся з мотоблоком. Якщо хто не знає, це такий собі невеличкий малогабаритний тракторець. У результаті аварії водій мотоблоку з великою кількістю травм був доставлений до лікарні, а двоє його пасажирів, 61-річний чоловік та 56-річна жінка, загинули на місці. Не постраждав лише водій легковушки, причини аварії встановлюються.
На Рівненщині водій насмерть збив велосипедиста і намагався втекти. Вночі до поліцейського відділку надійшов сигнал від свідка цього жахливого безчинства, який розповів про саму аварію та зміг надати опис автомобіля, який зник з місця злочину. За наданим орієнтиром винуватця було вистежено і затримано. Він був на підпитку, тепер водієві загрожує до 8 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом. У центрі Львова дерево розтрощило автомобіль народної депутатки. На платному паркінгу через сильний порив вітру на припарковане авто Mitsubishi впало дерево. Як повідомляє портал «Західнет», це авто народної депутатки Оксани Юринець. Точніше, вона користується ним по довіреності, а придбав його їй свекар. На щастя, під час інциденту в салоні нікого не було і ніхто не постраждав. Лише дах автівки було сильно пошкоджено. Хто нестиме відповідальність за неприємний інцидент, наразі не зрозуміло. Як розповіла сама народна обраниця, вона має збережений талон на паркування та планує звертатися до суду. А у Києві водій влаштував нічні перегони з поліцією. Вночі через порушення правил дорожнього руху патрульні зупинили автомобіль «Рено». Зі слів правоохоронців, в машині знаходились хлопець з дівчиною. У водія не було водійського посвідчення, і коли патрульні попросили у нього інші документи на перевірку, хлопець натиснув на газ і дременув. Втім, проїхав він всього пару кварталів, на великій швидкості просто не впорався з керуванням і влетів у кущі. Як виявилось, хлопець так стрімголов почав тікати, бо в нього в салоні були наркотики, і йому не хотілося, щоб копи їх знайшли. Про це він зізнався вже самим поліцейським. Друзі, тут така новина. Америка підтримала введення миротворців на Донбас. Про це вчора заявила речник Державного департаменту США Хізер Нойерт. Вона підкреслила, що місія має бути розміщена на всій окупованій території, зокрема і вздовж україно-російського кордону. У Москві одразу ж відреагували на цю заяву, розкритикувавши Держдеп. Заявили, що у розміщенні миротворців на кордоні з Росією немає сенсу, тому що, увага, Росія не є стороною конфлікту. Ну, усі не можуть ніяк визнати, чи ця пропозиція Москви щодо миротворців, чи то попитка капітуляції, але ж лише така собі військова хитрість. Скоріше, маніпуляції. Ну, так, друзі, ще одна новина. Кремль знову лякає росіян українцями. Ви пам'ятаєте, може, як напередодні в Росії замінували дуже велику кількість об'єктів у 17 містах по всій країні. По країні мова йшла про вокзали, торгівельні центри, університети, ринки, тобто місця скупчення людей. Дзвінки були неправдивими, але по всій Росії розпочалася масова евакуація. Так ось, спочатку російське видання РІА Новості написало, що анонімні дзвінки робили з-за кордону, але ж робили нібито люди, пов'язані з так званою Ісламською державою, а потім Комсомольська правда та Інтерфакс почали писати, що усьому цьому знайшли український нібито слід. Друзі, сьогодні ввечері о 20:20 буде «Антизомбі». Повний випуск, а зараз невеликий анонс. Смотрите сегодня в программе «Миротворцы в Донбассе. Многоходовка или слив?» Это поручение Министерства иностранных дел внести соответствующую резолюцию в Совет Безопасности. Что задумали в Кремле и чем все может обернуться? Путин только подумал, а все уже начали искать точки соприкосновения. Диверсанты вышли на тропу войны. Коварная спецоперация СБУ против Святой Луганды. Спецслужбы Украины устроили провокацию на спортивных соревнованиях в городе Стаханове. Или кто приказал порвать грамоту? Нужно просто на соревнованиях выйти с украинским флагом. Православный ИГИЛ. Духовность на словах. Во имя Отца и Сына и Святого Духа мы сейчас совершаем наше форбеносное ФДФ. Экстремизм на деле. С криками «сейчас здесь все взлетит на воздух», он поджигает свой автомобиль. И фронт вранья. Подразделения сил специальных операций вооруженных сил Украины начали получать обмундирование российского образца для проведения провокаций. Недоросское творчество, свежие басуринки и обстрелы, которых нет. Это «Антизомби». Территория без пропаганды. В
Друзі, що чекає вас далі? Анексований Крим перетворюється у зону екологічного лиха. І це не жарти. Що далі буде з півостровом та як його врятувати, дізнайтесь вже за кілька хвилин у сюжеті. Кабінет міністрів підготував пенсійну реформу. У чому її особливості та що таке соціальна справедливість у виплаті пенсій? Це буде після фактів, друзі, коли ми повернемось. Дякуємо, факти. Так, саме ці логічні викладки і пропонує вам наш Павло Казарін. Март 2014 года. Керченский батальон морской пехоты. К воротам части регулярно приезжают ФСБшники уговаривать командира изменить присяги. В багажнике их «Лады» новенькие травматические пистолеты с рукоятками цвета слоновьей кости. Зачем они вам? Да неважно, пусть лежат. Через 2 недели командир изменит присяги. Вслед за ним под новые флаги уйдет большая часть батальона. Тех, кто остался верен Украине, выводит на материк замкомбата по воспитательной работе Алексей Никифоров. Они вышли в Николаев, 64 бойца. Голая казарма какой-то полузабытой части из числа тех, что на тот момент числились скорее на бумаге. Первый поход на рынок за самым необходимым. Первое спонтанное пожертвование на обустройство. Первый вечер на новом месте. Маленький телевизор. Репортаж о разгоне николаевского лагеря антимайдана. Кадры изъятого с места палаточного городка. В числе прочего они – травматические пистолеты с рукояткой цвета слоновой кости. Те самые. Потом было много всего. Волноваха и Славянск. Боинг и Донецкий аэропорт. А потом наступил август и Иловайск. День, когда Россия перестала притворяться, что ее нет на Донбассе. Иловайск случился в тот самый момент, когда Москва поняла, что теряет украинский Донбасс, что поставки военспецов, добровольцев и оружия не удерживают украинскую армию. Как только Кремль понял, что Киев скоро восстановит контроль над границей, он отдал приказ на прямое вторжение. Оно и произошло. Вход кадровых подразделений, расстрел украинских частей, пленение украинских бойцов. Вторая история про украденную Москвой победу. Первое случилось еще в Крыму, когда бегство Януковича многим казалось счастливым финалом трехмесячного уличного противостояния. Иловайск доказал 3 вещи. Первое. Боевики на Донбассе не способны удержать оккупированную территорию. Несмотря на прямые поставки оружия и бронетехники из России. Несмотря на добровольцев и военспецов. Единственное, что может противостоять украинской армии, это российская армия. Второе. Кремль готов использовать кадровые части в тот момент, когда украинская армия начинает одерживать победы. По этой причине силовой сценарий деоккупации Донбасса обязательно будет сопровождаться масштабными боями. Просто потому, что отвоевывать утраченные боевиками позиции придет кадровая российская армия. Третье. Оказалось, что даже жесточайшая пропаганда не способна создать Новороссию. Ту самую, которая долгое время оставалась главным тезисом Москвы при обсуждении украинской темы. Оказалось, что голосование за украинских сателлитов Кремля не равно готовности брать в руки оружие и защищать пророссийский вектор в окопах. Сторонники русского мира в Украине готовы проявлять свою позицию, приходя на избирательные участки, но не более. Донбасс лишь стал вторым актом крымской пьесы. Но в обоих случаях это всего лишь оккупация. Та самая, которая начинается с травматических пистолетов с рукояткой цвета слоновьей кости и заканчивается танками в Донецке. Их роднит одно и то же. Они не из Украины. Друзі, ось цивільна, але ж від того не менш важлива тема. Лікарів по всій країні змушують протестувати проти медичної реформи. Про це повідомила у соцмережах виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Вона повідомила, що акцію організовують профспілки медпрацівників. Мітинги мають відбутися у вівторок 19 вересня. Та Супрун каже, що лікарі та медсестри отримують ось такі своєрідні запрошення на акцію. Там йдеться про те, що медпрацівники, цитую, мають бути незгодні. І у відповідь на ці запрошення Уляна Супрун заявила, цитую, уряд спроможний мінімізувати заборгованість по заробітних платах медиків. Але ж насправді медична реформа – це те, що дуже важливе, це те, чого потребує наша країна. Тож усі ці корупційні зв'язки, які хочуть, так би мовити, торпедувати цю реформу, ну, ми треба йти далі, насправді.
Друзі, Мінсоцполітики каже, що хоче усунути соціальну несправедливість у нарахуванні пенсій, скасувати оподаткування для працюючих пенсіонерів. Підготував для цього пенсійну реформу. Що саме мається на увазі під словами «соціальна справедливість»? Ми спитали економіста Сергія Фурсу. Сергій Фурса – економіст, інвестиційний банкір, спеціаліст відділу продажу боргових цінних паперів у компанії Dragon Capital. В рамках проведення пенсійної реформи українці зможуть отримувати пенсію за принципом соціальної справедливості. Про це заявив віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Чому полягає соціальна справедливість у виплаті пенсії? Пенсія – це не просто благодійність держави, це відплата вам за те, скільки ви податків заплатили. І виникає така несправедливість, що ви платили багато податків і багато працювали, а хтось мало працював, мало платив податки і отримує стільки, скільки жив. Законопроектом передбачається, що для нарахування пенсії потрібно пропрацювати мінімум 25 років, а на відпочинок вийти не пізніше 65 років. Також можливе скасування оподаткування пенсії. Тобто, якщо раніше пенсіонер працював і отримував 85% пенсії, то буде отримувати її в повному обсязі. Експерти прогнозують, що це буде стимулом для праці, а відтак працевлаштованих пенсіонерів може стати більше. На які вакансії найматимуть літніх людей? Завжди є професії, де потрібна динаміка, де потрібні молоді люди. У той же час є компанії, які орієнтуються на найбільш виважену політику. Проте так, дійсно, це завжди в будь-якій країні світу людина, яка вже має певний досвід і не має якихось топ-позицій, вона стикається з проблемою. Тому що якщо ви вже працюєте в якійсь сфері, то ви і далі будете там працювати. І ви не перейдете, там, ви не були там космонавтом, а потім ви почнете бути аграрієм. Ні, тут питання в тому, що просто є компанії в вашій же сфері, які можуть бути зацікавлені в досвідчених співробітників. Ось Україна продовжує обговорювати, чи погодиться Європа на так званий новий план Маршалла для нашої країни. Вже навіть дехто говорить про якісь певні суми. Наприклад, Степан Кубів, перший віце-прем'єр-міністр, каже, що це може бути 5 мільярдів доларів на рік. Та що ці гроші в першу чергу підуть на інфраструктурні проекти, напрямки енергоефективності та цифрової економіки. Ну, взагалі-то так званий план Маршалла, який нібито може бути запропонований Європою для нашої країни, це така собі ініціатива європейських та американських експертів. І якщо все буде втілено в життя, то наша країна протягом 10 років буде отримувати 5 мільярдів доларів на рік. А вона, ініціатива, копіює саме план Маршалла, який був запропонований держсекретарем США Джорджем Маршаллом після Другої світової війни. Саме він допоміг Західній Європі встати на ноги після руйнування внаслідок війни. Так, друзі, ще цікава новина. Один з головних наслідків агресії Росії проти України – це втрата нашою державою транспортної інфраструктури, яка поєднувала Схід та Захід. І от наш колега Валерій Літонінський знає, як нам можна навіть в умовах війни знову стати великим транспортним хабом. Україна володіє однією з найбільших залізничних мереж в Європі. Має вихід до двох морів, але недостатньо використовує ці можливості. Дії Росії, окрім безпосередньої військової агресії, спрямовані на ізоляцію нашої країни від головних світових транспортних потоків. Тож, як Україні скористатись своїм стратегічним положенням між Сходом та Заходом? Окупація Криму і Донбасу, будівництво залізної дороги в обхід України, проекти газопроводів «Північний потік-2» та «Турецький потік». Всі ці дії Росії завдають надзвичайної шкоди українській економіці та транзитним можливостям нашої держави. Збитки від руйнування інфраструктури Донбасу вже оцінюються в півмільярда доларів, а неотримані прибутки перевищують і ці цифри. Ще кілька років тому ми сподівалися стати великими воротами в Європу в рамках масштабного китайського проекту «Один
пояс – один шлях, який повинен охопити всю Євразію. Тепер Україна втратила більшу частину потоку вантажних перевезень. Без нормалізації отношений між Україною і Росією, звісно, говорити о значительній ролі України в транзитних потоках Восток-Запад, к сожалению, не приходиться. Поскольку ми бачимо, що зараз подавляюще більшість, наприклад, контейнерних ускорених поїздів, які йдуть із Китаю в направлении стран Европы, они все обходят территорию Украины. То есть эти поезда следуют через территорию Казахстана, России, Белоруссии и выходят уже на территорию Польши. Нормалізація відносин з Росією, як показують останні події, це питання не найближчої перспективи. Тож для того, щоб плани Москви з економічної ізоляції України не здійснились, необхідно розвивати нові транзитні зв'язки. Україні зараз необхідно пытаться выстроить коридор по перевозке грузов із Ближнього Востока, в частности, із Ірана в направлении стран Євросоюзу. Є можливість построить также через Іран коридор в направлении Индии, чтобы связать сухопутным маршрутом Индию с Европой через Украину. В останні роки Європейський Союз перетворився на головного торгівельного партнера України. На країни ЄС вже приходиться 40% експорту українських товарів. Це має знайти відображення і в логістиці. Поглиблення співпраці з Євросоюзом – це шлях економічного виживання України в умовах російської агресії. Утім, для цього необхідні перетворення всередині держави. Українська мережа залізничних доріг розвинена. Однак парк рухомого складу залізниці застарілий і потребує оновлення. Українські порти не модернізовані. Більшість автодоріг не відповідає європейським стандартам. Нам для цього потрібно привести в нормальне стан, в першу чергу, собственне залізничне активо і навіть забезпечити такі базові речі, як безпечність і сохранність груза. Основний грузопоток, який йде в Україну із Європи, в основному контейнерний груз. Проблем з безпечністю там огромне кількість, починаючи від очищення груза і закінчуючи очищенням деталей вагонів, наприклад, там банальні кришки, контейнеров просто воруются и сдаются на металлолом. На данный момент там ряд проектов уже реализуется, то есть в первую очередь это и строительство туннеля в Карпатах, который финансируется за счет денег Европейского банка реконструкции и развития. Ряд и автодорожных проектов, но опять-таки этих усилий пока что недостаточно. Модернизація української інфраструктури вимагає інвестицій. Для їх припливу необхідно значно прискорити реформи всередині країни. Світ не стоїть на місці. З'являються нові маршрути, напрямки, союзи. Україні важливо не випасти з цих процесів. Відчувається наближення предвиборчої кампанії. Мінімальну зарплату можуть підвищити до 4 тисяч гривень. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. За його словами, в уряді вже почалися дискусії на цю тему. Ну, але ж на зараз мінімальна зарплата становить 3200 гривень. До цього мінімалка була на рівні 1600 гривень. Ну, насправді, підвищення до відразу на 800 гривень мінімальної зарплатні, ну, це дуже великі, така великі зміни, і будемо чекати, чи зможе уряд таке навантаження витримати, і чи зможе приватний бізнес також це навантаження витримати. Друзі, тут така тема. У Криму одна за одною трапляються екологічні катастрофи. Ну, намагаються стати. Чому таке відбувається і що буде взагалі з Кримом? Розбирався наш колега Богдан Амосов. Окупаційна влада в Криму заявила, що ніколи не постачатиме воду з України. А що робити із Північно-Кримським каналом, не знає. Між тим, півострів, який знаходиться посеред Чорного моря, невпинно всихає. Кількість полей, придатних для посіву, зменшується. Водосховища наповнюються лише під час дощів та танення снігу. А літня спека позбавила кримчан будь-якої водії на воду, якість якої на півострові завжди була на межі допустимих норм. У потугах знайти воду окупаційна влада вдається до зовсім шалених ідей. Наприклад, пропонувалося закільцювати кримські річки, не даючи їм впадати в Чорне море. Або ж орошати сільськогосподарські землі водою з каналізації, попередньо її очистивши. Екологи вказують, такі ідеї лише балачки окупаційної влади, які ні до чого не призведуть. Це
якась чергова така красива штука для того, щоб про неї говорили і писали, але фізично це неможливо. Більш реальний сценарій для Криму – видобувати воду з-під землі. Нині на півострові активно бурять свердловини, аби хоч якось покрити дефіцит прісної води. Подібну тактику у 70-х обрала і радянська влада. Утім, змушена була від неї відмовитися, бо вода швидко мінералізувалася і ставала непридатною для використання. Нині ж екологи попереджають – надовго ґрунтової води не вистачить. Ґрунтові води, ось ті, власне, глибокі артезіанські горизонти, це є вичерпний ресурс, який можна використати дуже швидко, і він ніколи вже не поновиться. Тому це дуже необачний крок. І це ще один наслідок цієї дурної політичної гри, який призведе до втрати безцінного ресурсу. Важкі часи настали і для кримських річок. Салгир, на якому стоїть Сімферополь, живить 14 приток і є найбільшою рікою у Криму. У 19 столітті вона була широкою, повноводною та кришталево-прозорою. Нині ж Салгир забруднюється і пересихає. У центрі Сімферополя від ріки лишився кволий потічок, забитий мулом та старими покришками. Разом з тим, коли йде дощ, Салгир заповнюється водою, а сміття подорожує по всьому руслі річки. Проте найбільша загроза не тільки для екології Криму, а й для всього Чорноморського регіону – це Керченський міст. Його будівництво вже спричинило зміну поведінки дельфінів, які через гуркіт почали викидатися на берег, а повне зведення мосту загрожує зникненню усієї риби в Азовському морі. Більше того, екологи застерігають, будівельні роботи російських підрядників можуть призвести навіть до землетрусів. Що станеться, коли з'явиться настільки потужне навантаження на цю поверхню? Саме тут порушитися і спровокувати сейсмічну активність в Україні найлегше. В рази легше, ніж будь-де в інших місцях в Україні. Росія після анексії Криму робить з півостровом усе, що заманеться, навіть не замислюючись про можливі катастрофічні наслідки. Єдине, для чого Путіну потрібний Крим – підтримання рейтингу серед населення та розміщення військової бази, аби лякати увесь світ та, зокрема, країни НАТО. Тим часом у Криму пересихають річки, гинуть тварини і забруднюються навколишнє середовище. Екологи б'ють на сполох, хоча світова спільнота кволо намагається змусити Росію повернути Україні Крим, ще трохи і повертати вже буде нічого. Друзі, будь ласка, надсилайте нам листи. Для цього у нас є спеціальні електронні пошти. Ось бачите на екрані вже мою, ось вона з'являється. anton.rana.sytv@ukrnet. Тож, чекаємо! Друзі, що варто вашої уваги в інтернеті? На мій погляд, це стаття, яку написав Віталій Портніков для портала Ліга.нет. Вона називається «Гіперболоїд президента Порошенка». Пам'ятаєте цю ситуацію, коли екс-президент Грузії Міхаїл Саакашвілі проривав український кордон на Заході? Віталій Портніков розповідає всю цю історію. Він каже, що Петро Порошенко запросив Міхаїла Саакашвілі свого часу тільки для того, щоб він торпедував Арсенія Яценюка. І, може, він пообіцяв Саакашвілі посаду голови уряду, але ж коли Яценюк пішов, Петро Порошенко віддав цю посаду Володимиру Гройсману, та Міхаїл Саакашвілі почав мститися Петру Порошенко, а Петро Порошенко почав мститися у відповідь Міхаїлу Саакашвілі. Але ж Віталій Портніков вважає, що саме президент винен у всій цій ситуації, тож, на мій погляд, ця стаття заслуговує на вашу увагу. Санта-Барбара якась. Друзі, я вам раджу матеріал на сайті «Нового времени». Називається «Як бути щасливим на роботі? 6 корисних порад». Ну, це ж головніше, коли робота приносить задоволення. Але є безліч причин, які можуть цьому заважати. І от як з цим боротися, зможете дізнатися, коли прочитаєте цей матеріал. Друзі, а ми повертаємось до історії 20-го століття. У 62-му році працівники одного з заводів у Новочеркаську вийшли на акцію протесту проти зменшення зарплати, але ж їх зустріли зі зброєю. І ось ці криваві сторінки радянської історії перегортав наш колега Олексій Кобзарь, який вже готовий розповісти, за що саме розстріляли демонстрантів та чому проти них висунули танки.
Всі ми пам'ятаємо розстріли на Майдані під час Революції Гідності. Тоді від куль снайперів загинуло понад 100 мітингувальників. Їх охрестили Небесною Сотнею. Проте використовувати зброю проти мирних демонстрантів – це не новація минулої української влади. У 1962 році працівники Новочеркаського електровозобудівельного заводу вийшли на акцію протесту проти зменшення зарплат та підвищення цін. За санкцією радянської влади проти мітингарів застосували вогнепальну зброю. Відомо про 26 загиблих, серед яких були жінки та діти. Повстання працівників заводу стало реакцією на грошову реформу Хрущова 1961 року. В її рамках грошові банкноти замінювали на нові у співвідношенні 10 до 1. Тобто фактично сталася деномінація радянського рубля. До того ж, через продовольчу кризу на 30-35% подорожчали м'ясні та молочні продукти. А от зарплати вирішили зменшити. Зокрема, на чверть пропонували знизити жалування робочим Новочеркаського заводу, що у Ростовській області. Таке рішення призвело до масового повстання. Насправді, трагедії можна було б уникнути, стверджують історики. Бунт утворився не одразу. Спочатку працівники просто висловлювали своє невдоволення, проте продовжували працювати. Директор заводу Борис Курочкін дізнався про обурення працівників грошовою політикою та вирушив до цехів. Там він проголосив цинічну фразу, яка увійшла в історію. Якщо вам не вистачає грошей на м'ясо, купуйте пиріжки з лівером. Це обурило робітників ще більше, і вони вийшли на акцію протесту. Люди вимагали просто скасування зменшення зарплат та збільшення вартості продуктів. До них приєднались роботяги із інших заводів. Всього понад 5000 осіб. Проте мирна акція дуже швидко змінилась на масове кровопролиття. 1 червня 1962 року мітингувальники прийшли до міському, де на них вже чекали силовики. Про становище у місті оперативно доповіли першому секретарю ЦК КПРС Микиті Хрущову. Він віддав наказ придушити повстання у будь-який спосіб. Вночі проти 2 червня були заарештовані понад 30 учасників акції. Проте ненадовго. Того ж дня повстанці штурмом взяли відділок міліції та звільнили арештантів. До Новочеркаська терміново вилетіли члени політбюро ЦК Фрол Козлов та Анастас Мікоян. Саме вони віддали наказ стріляти у бік людей. Спочатку кулі мали летіти над головами протестувальників, щоб просто налякати. Проте в цей час на деревах сиділи підлітки, яким було цікаво, що відбувається на центральній площі міста. Кулі потрапили просто у них. Вони падали поранені та вбиті. Тоді мітингарі перейшли у наступ. Були санкціоновані також танки. Влада хотіла застосувати їх проти неозброєних мітингарів. Проте 18-та танкова дивізія не виконала наказ та відступила. Відомо про 26 загиблих. Проте це тільки ті тіла, які вдалося ідентифікувати. Дослідники ж стверджують, загиблих було набагато більше. Близько 100 осіб дістали поранення різного ступеню тяжкості. Серед них були як жінки, так і діти. Повстання вдалося придушити 2 червня 1962 року. Кров з центральної площі змили, а щоб містяни якнайшвидше забули про події, на тому ж місці влаштували вечір танців. Радянська влада контролювала витік інформації, в регіоні перевіряли всю вихідну поштову кореспонденцію, а також прослуховували телефонні розмови. Протягом наступних кількох місяців відбувались масові арешти та суди над учасниками акції. До розстрілу засудили 7 осіб. Ще понад 100 отримали покарання у вигляді колонії суворого режиму терміном від 10 до 15 років. Операція з придушення повстання на Новочеркаському заводі отримала цинічну назву «Фестиваль». І протягом багатьох років аж до розпаду Радянського Союзу перебувала під грифом «Цілком таємно». Тому не всі документи дійшли до нашого часу. Тільки зараз про злочин радянської влади проти мирного населення заговорили вголос. Тут у МВФ сказали, коли дадуть Києву грошей. Ми маємо для цього затвердити пенсійну реформу, прискорити приватизацію, показати реальні результати у боротьбі з корупцією. Ну, тобто, взагалі нічого нового не сказали. Ну, так, це призведе до отримання 5-го траншу. Я нагадаю, що насправді МВФ ще на початку 2015 року він затвердив програму допомоги для нашої країни, яка передбачає виділення близько 17,5 мільярдів доларів США. У рамках нової програми розширеного фінансування. Ми вже отримали майже половину цієї суми. Друзі, та ще одна новина з військово-промислового комплексу. В Україні
пройшли випробування нового безпілотника ударної дії «Сокіл». Про це на своїй сторінці у Фейсбук розповів секретар РНБО Олександр Турчинов. Безпілотний комплекс складається з однієї розвідувальної і трьох ударних бойових машин. Він здатний точно вражати цілі і використовуються різні боєприпаси. Ну тож, це гарна новина. А зараз на вас чекають, друзі. Так, поки що там чекає, друзі. Щоб нагадати, що п'ятниця, ось вам трохи жартів від «Дизельрана». У Миколаєві слідчий заклав в ломбард шубу з речових доказів і програв 5 тисяч євро у букмекерській конторі. Після свого затримання горе-слідчий заявив, що готовий працювати і вдень, і вночі. 7 днів на тиждень. Але не для того, щоб якнайшвидше віддати програні гроші, а щоб не повертатися додому. Бо жінка, дізнавшись, що він відніс шубу до ломбарду, а не подарував її, просто вб'є його. Ось. Ну що, друзі, ми повернемося до вас після невеличкої паузи. Факти. Навіть додавати нічого не треба. Дякую. Так, зараз вже за планом «Дизель ранок». Ось вам. Доброго ранку! В ефірі новини, які наближають вихідні. Вітаю! Новиною номер один цього тижня, безумовно, цирк. Тобто прорив через кордон України Міхаїла Саакашвілі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, Будулай! Точніше, Міхаїл повернувся. Так, виходить, не з того боку Яценюк стіну будував. Перетин кордону опального політика нагадував гру «Вважати і вважати, і подай піонера». Також після цього інциденту з'явився новий вислів. «Що ти, як той Саакашвілі, без мила в любу країну лізеш?» В Україні на 20% подорожчав алкоголь. Відповідну постанову схвалив Кабінет міністрів. Зовсім нічого святого в них нема. Шановні міністри, то градус алкоголю треба підвищувати, а не ціну на нього. Від сьогодні, якщо ви побачите на вулиці п'яного чоловіка, знайте, це дуже заможна людина. А якщо це вівторок і обід, то це вообще взагалі олігарх. «Укравтодор» хоче звозити ширину смуг руху в містах на 25 сантиметрів. Ого, на цілих 25 сантиметрів? Віка, не збільшити, а зменшити. А-а-а. Взагалі таке враження, що «Укравтодор» цим зменшенням хоче усім водіям одночасно зробити обрізання. А я, як жінка, хочу сказати, що звуження – це не завжди добре. Декому і натирати може. Ти ж зараз про що? Про дороги, звичайно. Міністерство освіти та науки створило новий сайт для висвітлення шкільної реформи. На сайті суворо заборонена ненормативна лексика, тому коментарі на інтернет-ресурсі закриті. І жодний з батьків не може висловити свою думку на рахунок реформи. До речі, поки цей сайт важко знайти, бо прописуючи в пошуку «нова шкільна реформа», вас перекидає на сайт з відео для дорослих. Хоча і по ним в повному обсязі можна зрозуміти, що являє собою нова реформа освіти. Угу. У Миколаєві слідчий заклав в ломбард шубу з речових доказів і програв 5 тисяч євро у букмекерській конторі. Після свого затримання горе-слідчий заявив, що готовий працювати і вдень, і вночі. 7 днів на тиждень. Але не для того, щоб якнайшвидше віддати програні гроші, а щоб не повертатися додому. Бо жінка, дізнавшись, що він відніс шубу до ломбарду, а не подарував її, просто вб'є його. Угу. Ой. Вчора вручали щорічну міжнародну так звану Шнобелівську премію. Ось одні з її лауреатів, які вигадали швидкісний спосіб поїдання кукурудзи. Це та багато іншого в нашій наступній рубриці. Дивимось.
Доброго ранку! Номінувались на премію і російські винахідники, які презентували електром'ясорубку. Спочатку вони хотіли презентувати велорубку, але, як виявилось, така вже існує. Програмісти на цьому тижні святкували свій професійний день. Раніше діти хотіли стати космонавтами чи пожежниками, а зараз – програмістами. У кожного справжнього комп'ютерного генія повинен бути свій гараж, який видно здалеку. І ви помиляєтесь, якщо вважаєте, що у програмістів немає особистого життя. В Україні знову подорожчав алкоголь. Відтепер дні народження будуть виглядати так. Конкурси без алкоголя також втратять свої звеселяючі якості. На минулих вихідних на кордоні України з Польщею відбувалось щось ненормальне. Детальніше про це в нашій наступній рубриці «Очевидець». Головною новиною цього тижня став прорив державного кордону на пункті пропуску в Шегені. Це перший випадок, коли в Україну із Польщі заїхало щось старе, але не машина. У студії «Очевидець» подій Євген Нелегайленко. Ви приймали участь у прориві? Ні, це не я. На їх шлях трафить. Я контрабандист. Ви ось так от прямо зізнаєтесь у цьому? Йо, краще зізнати, що ти контрабандист, ніж що ти був причетний до цього цирку. А ви не боїтесь, що вас посадять? За контрабанду мені точно менше дадуть. Ну, розповідайте, що ви бачили? Нічого особливого. Як нічого особливого? Люди перетнули кордон без дозволу. Тю, це кордон між Польщею та Україною. Коли його перетинають без дозволу, це нічого особливого, нормальне явище. Це я вам як контрабандист кажу. Тобто ви натякаєте, що ввели безвіз і... Безвіз? Це вчорашній день. Зараз є новий спосіб мандрувати. Називається Саакашвілінг. І що ж це за спосіб такий? Ну, таке, мандруєш не тільки без візи, але й без паспорту його. Ага. Ви були там під час самого прориву. Розкажіть, що ви бачили? Ой, це було схоже, наче грузинський пастух веде стадо баранів. Усі кричать, розбігаються в різні сторони, йо! А чому наші прикордонники не змогли затримати Саакашвілі? Як то кажуть, в них був культурний шок. Грузин заходить зі сторони Польщі, співає український гімн. Ха-ха, тренди! Ну а чому Саакашвілі не спинився, коли прикордонники перекрили йому прохід? Він взагалі не зрозумів, що вони щось перекрили його. Так як це не зрозумів? Прикордонники ж стали ланцюгом прямо перед ним. Тю, а Саакашвілі подумав, що це Україно-грузинське свято, і прикордонники танцюють лезгінку його. Тобто ви вважаєте, що це нормальний спосіб проривати кордон силою? Звісно, ні. Видно, що працювали дилетанти. Можна ж було по-людськи все зробити його. Це як? Як-як? Якби Міхо попросив нас, ми б його... в крісло вшили, або через ліс провели. У крайньому випадку під водою з аквалангом його. Кажуть, що спочатку він їхав на автобусі, потім на поїзді, а занесли його в Україну вже на руках. Правильно? Це правда, я. Ми навіть з кумом поспорили, що репне швидше, кордон чи штани Саакашвілі. Виявляється, в Міхо більш якісні штани. Як ви вважаєте, чому Саакашвілі повернувся саме до України? Мабуть, скучив за ненькою. Ну, а чому тоді не в Грузію? Бо Грузія для нього – це батько. І цей батько його, йому такого ремня всипе його. З нами був очевидець Євген Нелегайленко. Вам, до речі, пральний порошок не потрібен, я? Ні, не потрібен. Тоді піду назад його на кордон продам. Кому? Повірте, там багато людей, які під час прориву так злякались, що ще довго будуть білизну прати його. Американські розробники випустили унікальний будильник, який замість звичних мелодій розповість зранку про жорстку правду життя, що за задумом винахідників буде краще мотивувати користувачів на пробудження. А для жінок це буде виглядати приблизно так. Вставай, прокидайся. Ще пару хвилинок. Полежиш пару хвилинок і не влізеш у свою червону сукню, а ти її тільки купила. Нічого страшного, воно стречує, якось розтягнеться. Ну добре, спи.
А поки ти спиш, твоя подруга Яна вже прокинулась і їде за туфлями, які ви бачили вчора в магазині. Яна, все, стою, стою. Фіг ті яйці, а не туфлі. Ня-ня-ня-ня-ня. Ти бездушна машина. А вам будильник буде казати так. Вставай, дивись, які в тебе боки від пива. Це робочі мозолі. Вставай, жінка знайшла твій телефон. Ой, там немає нічого цікавого. А Валентин СТО розповідає, як вчора з тобою. Да все, все, встаю вже, встаю. Який Валентин СТО, Саша? Ну, він мені гайку крутив. Знаю я ту гаєчку. А нашим глядачам будильник би казав. Прокидайтеся і дивіться Дизель новини. Там якраз зараз починається відеорубрика «Не пропусти». Не пропусти. Не пропусти. Не пропусти. Чоловіки, сьогодні рубрика для вас. Точніше, про ваші стосунки з дітьми. Змалечку привчайте дітей до праці. Але й про ігри не забувайте. Також навчіть його правильно кататись на велосипеді. А вже потім приступайте до маунтінбайку. А з мамою можна хіба що в гамаку полежати. Проводьте час з дітьми весело. Гарних вам вихідних. Наприкінці ми відкриємо секрет, як завжди прокидатися та лягати спати в гарному настрої. Для цього вам потрібно один диван, один телевізор, один канал і одне дуже смішне шоу. Сьогодні в 21:25 сідайте на диван перед телевізором, вмикайте ICTV і дивіться прем'єрний випуск «Дизель-шоу». А потім купляйте квиток і приходьте на наші нові концерти 13 і 14 жовтня в Палац Україна. До зустрічі, друзі! До побачення! Фу, а завтра вже можна буде виспатись? Завтра зранку ми в магазин. Дотримуйтесь офісно-ділового дрес-коду. Оголошення з таким написом з'явилося у Верховній Раді. Та наша Даша Селфі вирішила з'ясувати, який саме дрес-код існує для людей з депутатською недоторканністю. Тож дізнаємося вже дуже скоро. Ну, щоб ви не вдягли, але краще ви будете виглядати, якщо ви стрункі. І от якщо ви вже бажаєте схуднути, то треба це робити так, як треба. О, як красиво сказав. Ми розкажемо, що треба робити. Треба займатися не виключно кардіотренуваннями. Треба, щоб тренування були різноманітними. Інша помилка. Ваші тренування не можуть бути недостатньо інтенсивними. Треба так наполегливо. І треба їсти не тільки рідку їжу. Ось. Друзі, далі буде реклама, факти та спорт, а потім ми повернемось. Друзі, так все буде, але ж ми продовжуємо з наших традиційних вересневих спортивних порад. Тож пам'ятайте, що треба комбінувати силові навантаження та кардіо навантаження, тому що організм зазвичай витрачає дуже велику кількість енергії для того, щоб підтримувати ваші м'язи. Тобто, якщо у вас вони є, то це буде вам тільки допомагати. Які розумні речі розповідаєш, а ще їсти захотів. Друзі, насправді, депутатам та відвідувачам Верховної Ради порадили дотримуватись дрес-коду. Саме такі оголошення з'явились у під куполом українського парламенту. Та наш спецкор Даша Селфі, вона вирішила запитати у народних депутатів, хто ж порушує постійно ці самі правила та чому ці оголошення з'явилися. Тож, давайте подивимося разом. Oh.
Заряжаю сегодня в Верховную Раду. И что я вижу? Шановні друзі, під час відвідування Верховної Ради просимо вас дотриматися світових норм дрес-коду. І головне, просимо утриматися від вечірнього, спортивного та маскарадного одягу. Что это? Кого-то же не такого увидели. Узнаем кого. Пойдем. Кошмар. В общем, такая тема. Захожу сегодня в Верховную Раду, понимаете? Ну, бывает. И вижу вот такую вот табличку. Сейчас ведение Верховной Рады. Просто у вас затримать световых норм по офисному деловому дресс-коду. Просто отримать занадто відвертого, маскарадного. Мне все подходит, кроме маскарадного. Я все время хотел все-таки маскарадным прийти. Правильно. Надо. Обязательно. Как вы думаете, кого имели в виду, когда повесили вот этот листочек А4? Кожен день в Азовому кашу припини ходить в парламент в футболочках с черепами. Одна у нас депутат прикидывается матерью драконов. Надя Савченко. То ли маршал одевается, то ли еще как-то экстравагантно. Я звернув увагу на свого колегу. Ну, по-жлобськи він був діти. Фамілію скажете? Потім на вушку. Потім коли? Коли ви не будете виключити камери. Виключайте камери! Насправді, в чому проблема є? То деякі колеги ведуть себе і одягаються як рагулі. Рагулі. Шановні колеги, ну не перетворюйте Верховну Раду в місце, яке і без того народ називає відоме нам слово. Слушайте, ну тут в Раду і козлов водили, і корову водили. Дрес-код – это штучка, знаете, палка о трех концах, смотря кто пришел к власти. Может быть, я не знаю, кого имели в виду. Это вам надо спросить тех, кто сделал это объявление. Я пойду спрошу. Здравствуйте. А у вас там на дверях такая табличка висит по дресс-коду. Скажите, а кто-то может дать комментарий? Да, вам надо обратиться к Кармелю Карине. Она здесь находится? Она на Садовой. Можно нам ее номер? Добрый день, канал ICTV. Мы снимаем сюжет по поводу дресс-кода. Мы бы хотели, чтобы нам это прокомментировали. Кого имели в виду? Журналистов, помощников или, может, все-таки депутатов? Всех. Да, спасибо большое. Но тут я задалась вопросом, а считаете ли вульгарным, когда депутаты приходят в дорогих костюмах? К примеру, за 5000 евро, за 10 тысяч евро, в дорогих платьях. Это ли не вульгарно? Это чисто совковый стиль новых русских. Сколько ваш костюм коштует? Не знаю, дуже не знаю. 5000 евро. По-моему, 300 евро. Был форум по оказанию помощи Украине. Те, кто оказывали помощь, приезжали на велосипедах. А наш подписывал договор рукой ручкой, которая дороже, чем весь их велосипедный парк. Понты в нищей стране, дескать, смотри, видите, нищий, какой бедный. Ну, это ужасно. Господь накажет. Подорожувати Україною не менш захоплююче, ніж за кордоном. Кожного разу проектом «Сім чудес України» нам це доводить Микола Таменко. Сьогодні він покаже нам батьківщину Марії Зеньковецької. Розкаже, хто вигадав Ніжинські огірки і чому це місто так любив Богдан Хмельницький. Тож, захоплюючий Ніжин вже зараз. Щоб закохатись у це місто, досить однієї зустрічі. Аби збагнути його філософію, потрібні десятки побачень, які надихатимуть вас повертатися знов і знов. Просто зараз ми починаємо подорож славетним містом Ніжином. Почніть своє перше побачення з Ніжином із музею «Поштова станція». Нині він єдиний в Україні та, мабуть, і Європі, який цілковито зберіг свій автентичний вигляд. Це місце гостинно зустрічало Адама Міцкевича, Семена Гулака-Артемовського, Марка Вовчка. Свого часу в залі очікування можна було побачити французького художника Пабло Пікассо з першою дружиною Ольгою Хохловою, талановитою балериною, яка народилась у Ніжині. До речі, під Ніжином у селі Заньки народилась Марія Заньковецька. Тут відбулися її перші виступи на сцені. Ніжин небезпідставно вважають серцем Гетьманщини. На околицях Ніжина у червні 1663 року відбулася Чорна Рада, якою розпочалася одна з трагічних сторінок історії козацького лівобережжя. Про козацьке минуле Ніжина сьогодні нагадує величний Миколаївський собор. Миколаївський собор – перший мурований козацький храм в Україні.
Його було закладено в 1655 році та збудовано на кошти ніжинських козаків і родини Золотаренків. Згодом цей стиль набуде поширення і стало відомим як українське козацьке барокко. Легенда розповідає, що в Миколаївському соборі вінчався великий гетьман Богдан Хмельницький із сестрою братів Золотаренків Ганною. У цьому соборі присягали перед Богом у вічному коханні батьки відомого конструктора космічних кораблів Сергія Корольова. Богдан Хмельницький у свій час запросив греків піднімати торгівлю на Гетьманщині. Отож, Ніжин в 17-18 столітті стає своєрідною грецькою столицею України. Цікаво, що саме греки почали вирощувати знамениті ніжинські огірочки, ще й розробили особливий спосіб консервування. Окрім торгівлі, побудували чудові храми, які збереглися до наших днів. Троїцька та Михайлівська церкви зведені в архаїчному балканському стилі. Церква всіх святих – приклад архітектури класицизму. 1820 року в місті відкривають гімназію вищих наук князя Безбородька. Саме цей навчальний заклад – один із найстаріших в Україні. Найвідоміший випускник Ніжинської гімназії вищих наук – Микола Гоголь. Тут він не лише навчається, він збирає та занотовує український місцевий фольклор. 490 сторінок його книги «Всякої всячини» – це своєрідна антологія народної культури, яка допомогла Миколі Васильовичу написати і романтичні «Вечора на хуторі близ Диканьки», і героїчного Тараса Бульбу. Сьогодні Ніжинський університет носить ім'я Миколи Гоголя, а мешканці міста пишаються ще й першим у світі пам'ятником великому письменнику. Серед знаних випускників Ніжинської гімназії і Євген Гребінка. Нагадаю, що він автор відомих бойов, історичних творів і знаменитого романсу «Очі чорні». Але не менш значимою заслугою Гребінки є те, що він допоміг у виданні першого кобзаря Тараса Шевченка 1840 року. Ніжинський університет відомий своєю картинною галереєю. Основою, ядром картинної галереї є колекція родини Безбородьків, яка була подарована у 1845 році від імені першого почесного попечителя Олександра Григоровича Кушельова-Безбородька. Саме він зробив такий дуже щедрий жест, даруючи з нагоди ювілею біля 175 картин. І дарував він цю колекцію з певними умовами. Однією з таких важливих умов було те, щоб цей живопис завжди залишався власністю цього навчального закладу. Ще одне дивовижне місце у Ніжині – музей рідкісної книги. Перші 2000 книжок подарувала музею родина Безбородьків, що поклало початок колекції. Зараз у музеї зберігається близько 30 тисяч стародруків. На сьогоднішній день найдавнішою книжкою нашого музею є перше повне видання творів філософа Платона, видане в Венеції в 1513 році у друкарні Альдо Мануці, відомого італійського просвітителя кінця 15-го, початку 16-го століття. Гордість музею – прижиттєві видання творів Миколи Васильовича Гоголя і перші переклади його літературної спадщини українською мовою. Зберігається тут і раритетна колекція кобзарів Тараса Шевченка. У свій час в Ніжині було біля 40 культових споруд. Кажуть, вони були розміщені у вигляді хреста. Цей духовний оберіг захищав мешканців і в часи воєн, і в період Чорнобильського лихоліття. Запрошую до Ніжина. Чули таку фразу «жінка не посудомийка». Таки чоловіки також не фанати мити посуд. Здавалося б, вихід є – діти. Але є простіший вихід – придбати посудомийну машину. От наша Тетяна Гераська знає, як обирати помічницю додому і вам розповість. Брудний посуд – це безкінечна історія. Навіть якщо помити відразу після їжі або паралельно, коли готуєш. Треба знайти помічницю. І я думаю, що посудомийна машина нам допоможе. Скажете дорого і поставити намаде. По ціновій політиці вони представлені від 5 тисяч гривень на звичайні віддільно стоячі машини і від 6,5-7 тисяч встраюємо посудомийні машини. Миття посуду – це мінімум 30 хвилин у день, а то й ціла година. А якщо ще гарячу воду відключили, ціла епопея. Різні посудомийні машини тратять різне час для миття посуди. Мінімальне вважається від 25 хвилин на миття
определенного количества посуды. Максимально время неограничено, можно его продлевать вплоть до 3,5-4 часов. А с посудомийною машиною цю годину ви витратите на себе. Плюс посудомийка – геній економії. За один цикл посудомоечная машина тратит от 6 до 15 литров воды. В обычных условиях на мытье посуды уходит более 40 литров. Самые лучшие машинки по классу энергосбережения А3+, и новые поколения посудомоечных машин А3+, минус 20%. В принципе, это менее 140 кВт в год. У вас маленькі діти? Тоді вам знайомо. Помили посуд, окропом обдали, щоб точно ніяких мікробів. З посудомийною машиною все значно простіше. Качество мытья посуды, также один из категорий оценки именно посудомоечной машины, они также распределяются на классы А, Б и С. Лучший класс мытья – это все-таки класс А. К сожалению, ни одна домохозяйка не в состоянии помыть посуду даже до класса Б. Наостанок порада. Видаляйте рештки їжі перед тим, як завантажуєте брудний посуд у посудомийку. Обирайте спеціалізовані миючі засоби. Тоді посудомийна машина прослужить вам довго. Як на мене, плюсів безліч. І можна проводити час з родиною, а не казати «почекай, поки я помию посуд». Друзі, ось, наприклад, Девід Бекхем, він був одним із найкращих футболістів світу, але ж одного ранку він проміняв кар'єру на світське життя, зйомки в рекламах та піар модних брендів. Чому так сталося, ми зможемо дізнатися вже за кілька хвилин одразу після реклами. Друзі, привіт! Що їсти та пити – це питання, яке турбує кожного по кілька разів на день. Все змінюється залежно від настрою, вподобань та трендів. Зараз у тренді здорове харчування та безалкогольні напої. А яким компаніям вдається тримати марку протягом багатьох років – дивіться просто зараз. Світ стрімко розвивається, модні тренди впливають на життя людей, їхню поведінку та смаки. Це не тільки модний одяг та своєрідний світогляд, а ще й зміни в харчуванні. Останнім трендом в культурі харчування стали різноманітні безалкогольні напої. Асортимент вражає. Кожен може обрати напій, який влучить в його смак. Україна, звичайно, не виняток. У нас ці тенденції теж активно підтримуються. Такими спостереженнями поділилися в компанії Coca-Cola Україна. За словами директора компанії зі зв'язків з громадськістю Олесею Жилинською, в середньому люди споживають різноманітні безалкогольні напої близько 8 разів на день. І навіть в цьому вони все більше прагнуть самовиразитися та підкреслити власну індивідуальність. Постійно кожен раз трапляються різні можливості щось пити. І наша компанія, розуміючи ці зміни трендів, пропонує величезний асортимент напоїв. Ми повинні розуміти, що споживач теж міняється. Завтра він хоче чай, післязавтра він хоче просто соки пити. Смаки міняються, і ми повинні постійно пристосовуватися до того, що людина хоче. Компанія пропонує людям різні напої та орієнтується на побажання споживачів вживати менше цукру, але залишитися з улюбленими смаками. У кожного є вибір – купити напій з більшою кількістю цукру, меншою або взагалі без цукру. До речі, компанія вже 25 років інвестує в Україні, забезпечує робочими місцями та робить вагомий внесок в економіку країни. Був зроблений проведений аналіз, в результаті якого ми зрозуміли, що кожна гривня прибутку, яку система компанії Coca-Cola отримує в Україні, вона генерує додаткових 12 гривень для економіки цієї країни. За один рік компанія фактично генерує 4,9 мільярдів гривень. Тож компанія не лише пропонує напої на будь-який смак споживача, а й задає нові тренди та суттєво допомагає економіці цілої країни. Ароматна і трохи терпка кава вранці надихає ділитися найкращими моментами з близькими. А прямо зараз ми готові додати вам у вашу скарбничку вражень, щоб трохи було більше позитиву, друзі. Для цього обов'язково подивіться цікавинки світу новин та зіркового життя. Почнемо ми все ж таки з таких дивинних фобій. Ну, чому би ні? В світі так багато цікавого, і ми зобов'язані вам про все розповісти. На фобії страждає багато людей у світі, але є такі фобії, які, скоріш за все, виглядають виправданням недоліків, аніж страхом. Фобія. Ергофобія.
виправдовує страх роботи. Вам лінки йти на роботу і хочеться посидіти вдома? Тоді для вас є чудове виправдання – ергофобія, тобто страх роботи. Людина, яка страждає на цю хворобу, боїться, що не має здібностей до роботи, потрібних навиків, а все, що вона робить – суцільна дурня. Або ж боїться, що робота вийде якось не так, як потрібно. Тому найкращий вихід – взагалі не братися за будь-які завдання. Мало того, ще й супроводжується цей страх постійною тривогою та панічними атаками, підвищеною пітливістю, дрижанням кінцівок, почервонінням шкіри та нудотою. Бачите, як все серйозно? Тому не потрібно ваше небажання ходити на роботу називати фобією. Фобія. Гносіофобія. Виправдовує страх перед отриманням знань. От тільки не треба виправдовувати цією фобією усіх двієчників. Вони просто ліниві. А от люди з гносіофобією дійсно від неї страждають. Будь-який потік інформації викликає в них страшенний стрес, а мозок просто відмовляється все запам'ятовувати та розуміти. На уроках, лекціях чи тренінгах в них може проявитися запаморочення або ж бажання заховатися. Одне сказати точно можемо. Деколи на дуже нудних лекціях чи уроках у кожного другого проявляється гносіофобія. Тобто мозок замість запам'ятовувати кричить «Заберіть мене хтось звідси!» Фобія. Аблутофобія. Виправдовує страх митися. Якщо ви не чупара, можете сміливо казати людям, що у вас аблутофобія. І не те, щоб ви не хотіли, ви просто боїтеся митися. А якщо без жартів, то такі люди бояться навіть вмиватися, не кажучи вже про приймання ванни. З гігієною у них дійсно бувають проблеми. Тільки один вигляд води викликає у них нудоту, пересихання в роті та запаморочення. Вчені кажуть, що фобія виникає внаслідок якихось дитячих страхів, але легко лікується. Тому якщо помітили за собою, що ось таке, біжіть до психолога. Фобія. Арипофобія. Виправдовує боязнь прибирати. Так, можна сказати, що ми всі трохи арипофоби, адже майже нікому не подобається прибирати. Однак не подобається для людей, які справді страждають на цю фобію, це ще м'яко сказано. Вони просто скаженіють при слові прибирання. В них починається паніка та й взагалі ледь не нудить. В таких людей зазвичай вдома безлад. І нехай хтось спробує змусити їх поприбирати. В світі ще так багато цікавого, і ми обов'язково вам про все розповімо. Нескафе Gold. Моменти, якими хочеться поділитися. Друзі, є свято, яке має бути на вулиці прихильників Мілф. Скарлетт Йоханссон знову завидна наречена. Вона нарешті вже закінчила своє розлучення з французьким журналістом Ромером Доріаком. Тож, отака це от та сама, яка чорна вдова, так? Ну, зі вселенною про супергероїв, так? Такий дорослий, досі у комікси вірить. Це Скарлетт Йоханссон. Скарлетт Йоханссон! Друзі, насправді, якщо ви нехтуєте власним особистим інтимним життям, то це може призвести до будь-яких захворювань. Ну, принаймні, в цьому впевнена суспільна думка. Але ж наші кореспонденти, вони вирішили перевірити та спитати у докторів, чим насправді загрожує ось таке утримання від особистого інтимного життя. Тож, давайте дивитися. Немає сексу? Це не просто сумно, але й небезпечно. Чоловіків це може призвести до простатиту, онкології та навіть гомосексуалізму. А у жінок взагалі може з'їхати дах. Ми розібралися, що правда, що вигадка, і прямо зараз розкажемо вам. Влаштували собі сексуальну дієту – заробите простатит. Перед міхуровій залозі накопичується секреція, яка повинна виходити назовні разом з сім'яною речовиною. Вся ця суміш – прекрасний ґрунт для розмноження бактерій, які призводять до запалень, простатиту та навіть онкології. Відсутність регулярного сексу призводить до простатиту. Тривалі перериви в статевому житті, нерегулярне статеве життя сприяє розвитку простатиту як запалення. Коли нема нормального функціонування залози і розвивається застій секретів, які ця простата у мужчин виробляє, і на фоні того застою через кров чи лімфу може попадати нормальна мікрофлора людини. Така застійна простата схильна до запалень. Тож сам лікар прописав займатися коханням. Щоправда, будьте розбірливі у виборі партнера.
Міф підтверджено. Відсутність регулярного сексу призводить до простатиту. Шизофренія – ось що чекає на жінок, які уникають сексу. Навіть якщо у жінки немає сексу, яєчники все одно виробляють гормони, які не використовуються за призначенням. Вони потрапляють у кров і порушують роботу інших органів. Нестача сексу у жінок призводить до шизофренії. Це заболівання, це совершенно не відноситься к сексуальному акту. Шизофренія – це стан, яке генетично детерміновано. К депресіям, звісно, тому що жінка не відчуває себе желанной, любимой, востребованной. Отсюда возникает депрессия, разочарование, раздражительность, обидчивость. Це однозначно к шизофренії не може привести. Тож не забивайте мозок дурницями, спрямуйте свою енергію в інше. Присвятіть себе танцям, спорту, роботі чи творчості. Міф спростовано. Нестача сексу у жінок не призводить до шизофренії. Від нестачі сексу чоловік може стати гомосексуалістом. Кажуть, якщо чоловік довгий час знаходиться в одностатевому середовищі або в нього просто не в'яжуться стосунки з жінками, він переходить на хлопчиків. Від нестачі сексу ви станете гомосексуалістом. Тривале утримання від статевих стосунків викликати або сприяти гомосексуалізму не може. Тут є більш вроджена генетична гормональна схильність, значить, можливі впливи при ембріогенезі, при вагітності матері, при впливі плода плюс виховання. Якщо у вас все в порядку з психікою, на хлопчиків не тягтиме, навіть якщо живете без статевих стосунків тривалий час. Міф спростовано. Від нестачі сексу ви не станете гомосексуалістом. Тож тепер ви знаєте правду, а правда така. Тривалі паузи у сексуальному житті дійсно можуть призвести до простатиту та депресії. Не хочете хворіти? Займайтесь коханням. Але уникайте безладних зв'язків. Гарного дня! Нескафе Голд від майстрів кавової справи. Друзі, шлюбна ніч – справа зовсім не хитра, але є певні традиції, які можуть, ну, докинути барв у цю справу. В світі так багато цікавого, і ми зобов'язані вам про все розповісти. Перша шлюбна ніч – річ хвилююча. Хтось гроші рахує, хтось відсипається, а хтось виконує традиції, які моментами просто шокують. Переконайтеся самі. Традиція. Контроль родички. Місце Африка. Племена суахілі. Перша шлюбна ніч – це вам не жарти. Кохання – справа така, що досвід потрібно мати. Так вважає плем'я Сахілі. Саме тому в них є одна традиція – запрошувати старшу досвідчену родичку на подружнє ложе. Щоб шептала молодятам що, як і куди. Словом, інструктувати молодят в їхній перший раз, щоб ніч вдалася. Все під чітким контролем тітоньки. Після зробленого молодят залишають у спокої. Мовляв, далі робіть, що хочете. А от сама тітка стає зіркою весілля. Окрім інструктажу, родичка повинна всім розповісти, як все пройшло. Чи були вправними молодята, чи послухалися порад тітки, з якого разу все вийшло, хто гальмував процес і чи взагалі щось вдалося. Одним словом, якщо у молодого щось не вийде з переліку, оганьбиться на все плем'я. Традиція. Тітка спить з нареченим. Місце – Уганда. Плем'я – Баньянколе. У племені Баньянколе перед шлюбною ніччю наречений має пройти тест родичкою нареченої. Це дуже специфічна перевірка. І уявіть, перевіряє навіть не теща, а тітка нареченої. За кілька днів до весілля тіточка має переспати з нареченим молодої. І тим самим перевірити його уміння в ліжку. І взагалі, чи він щось може. А якщо ж в нареченого нічого не вийде, чи він щось зробить не так, то весілля скасовують. І нікого не цікавить, чи тітка стара, страшна, чи, можливо, бідоласі просто страшно і незручно до неї підійти, не те, що в інтимні стосунки вступати. Традиція – бити молодого рибою. Місце – Корея. Не знаємо, кого тут більше шкода – рибу чи нареченого, але традиції є традиції. Тому страждати доводиться обом. Отже, на корейському весіллі дружби роззувають молодого, стягують шкарпетки, зв'язують бідолашному ноги та луплять по ступнях рибою, зазвичай корвиною. Для чого, спитаєте? Виявляється, в них це така собі корейська віагра. Мовляв, нареченого це має дуже збуджувати, і після такої процедури шлюбна ніч пройде на вищому рівні. Хоча, може, це все-таки прикол такий весільний. Традиція – битися.
Місце – Африка, плем'я Бахуту. Що-що, а мордобій у першу шлюбну ніч для цього племені – це норма. І не через те, що там дізнається, що наречена зраджувала чи зовсім не незаймана, а просто за традицією племені Бахуту молодята повинні битися замість того, щоб кохатися. Новоспечений чоловік та дружина три ночі як мінімум повинні гамселити одне одного, а лише потім можна вже і коханням зайнятися. Для чого така жорстокість, питаєте? Просто плем'я вважає, що нехай краще все. Ця злість, образа та ненависть вийдуть у перші дні шлюбу через бійку. І саме це має їх зарядити на щасливе сімейне життя. В світі так багато цікавого, і ми вам все розповімо. Нескафе Gold – кава від експертів. Друзі, Холі Беррі, їй вже не 45, але вона ще та ягідка. Їй 51 рік, і як вона виглядає. До речі, їй, здається, навіть не потрібна білизна. Так, я навіть не можу коментувати. У мене думки закінчилися, мені треба мовчки подивитися. Павло, ти там інтелектуально розвинений. 51. Друзі, насправді усі зірки, вони, здається, чекали п'ятниці для того, щоб викласти найкращі свої світлини в Інстаграм. Та, наприклад, Шакіра, Наталя Могилевська та Даша Астафєва. Що саме вони приготували для своїх фанатів? Давайте подивимося разом. Зірки теж люди і люблять хизуватись в Інстаграмі своїм життям. Що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше. Поїхали! Даша Астафєва. Днями відома українська співачка та модель показала на своїй сторінці найкорисніші пози – йоги для здоров'я та підписала «Чари». Така гнучка красуня дивився б усе життя. Прихильники просто засипали зірку компліментами. Ну що ж казати, Даша завжди знає, чим потішити своїх підписників в Інстаграм. І справа тут, повірте, взагалі не в йозі. Белла Хадід. Ця супермодель також вміє заінтригувати та виклала нещодавно короткий відеоролик своєї чергової фотосесії у спокусливій червоній білизні. Та й не тільки. Любов кличе, будьте готові, прокоментувала дівчина. Це що вона з колеса вантажівки вилізла? Оригінально. Хоча де Белла Хадід тільки не лазила вже. І дражнить ось так бідолашних чоловіків постійно в своєму Інстаграм. Шакіра. Не така розпусна, але... Напередодні відома колумбійська співачка похвалилась на своїй сторінці ось таким спокусливим знімком та підписала. Приблизилась п'ятниця. Ну, для п'ятниці саме те, що треба, Шакірочко, а з твоїми запальними танцями так взагалі. Навіть слухайте, не очікувала від цієї зірки. Така собі сором'язлива ніби, і тут інколи як видасть. Ну, в принципі, так і треба, щоб не набридати всім так часто, як, наприклад, Кім Кардаш'ян. Наталія Могилевська. Днями відома українська співачка уявила себе Мерлін Монро. Ну, або в такому ж платічку себе уявила, поділившись на своїй сторінці ось таким красивим відео. Це було ура, прокоментувала зірка. Ура, ура, ой, але трішечки білизну засвітила. Ну, нічого, зате яка щаслива, посміхається. І нехай весь світ зачекає, коли жінка знімає відео для Інстаграм. Антон Равицький. Напередодні наш телеведучий вирішив поділитися зі своїми підписниками відеоінструкцією, як взяти кредит без відсотків, та підписав, що ви взагалі знаєте про життя телеведучого. Трьохкомнатний не треба, Ох, Антон, ну що ж ти таке витворяєш? Ми ж усі тут хвилюємось за тебе. Краще йди в спортзал уже і звідти нам показуй хороший приклад. Бо вже навіть моя бабуся дзвонила і питала, чи все в тебе гаразд. Ай-яй-яй! На сьогодні все, а завтра буде більше. Ставте лайки! Ні, ну воно потроху заживає. Що ви так хвилюєтесь? Тут така новина є. Лідер гурту Aerosmith Стівен Тайлер з'явився на світській вечірці у сукні. Да ладно. Так, ну ось так він виглядав. Це він так хотів підлаштуватись під вбрання 28-річної коханки Еймі Престон. Я можу сказати, що він усе, взагалі усю увагу на себе стягнув. Дочки відібрав, я так розумію. Лів, мені потрібніше.
Цікава ідея. Я не хочу про це думати взагалі. Так, інша новина. Хайді Клум. От та красуня, на яку, як подивишся, і не скажеш, що їй 44 роки, що вона мати 4 дітей і двічі вже була заміжня, вона знову відкрита для пропозицій. Тому що вона вирішила розірвати стосунки зі своїм молоденьким бойфрендом Віто Шнабелем. Ну, я б з людиною з фамілією Шнабель так би... Може, я не зустрічався. Ну, ти можеш не зустрічати. Друзі, насправді, якщо говорити вже про відомих футболістів, то ми взагалі-то згадаємо Девіда Бекхема, але чим далі, тим менше ми згадаємо про його футбольну саме кар'єру, та, тому що він, ми сприймаємо його як таку собі зірку з, як це, вечірок, мабуть. І як це трапилось? Як, де та межа між футбольною кар'єрою Девіда Бекхема та світським життям Девіда Бекхема, да, коли він її перетнув, усе це ми зможемо дізнатися з наступного сюжету. Нічого собі. Якщо запитати у дівчат, хто із футболістів їм подобається найбільше, прізвище Девіда Бекхема було б одним із перших. Законодавець моди і один з найкращих футболістів на зламі тисячоліть значно випередив свій час, зробивши із футбольного поля подіум. Та незважаючи на свої успіхи, Девід ніколи не був переможцем. Бекхем – справжній слабак та боягуз, який завжди уникав труднощів. Уперше Бек спрогнувся у 99-му, коли не зміг стояти перед чарами солістки гурту Spice Girls Вікторії Адамс. Проти їхнього шлюбу були всі – батьки, друзі, знайомі та навіть фанати – не вірили в довготривалість їхніх стосунків. Все ж класова різниця була очевидною. Адамс – багата та успішна із достатньо забезпеченої сім'ї. Бекхем же ріс у нетрях Лондона і тільки-но починав своє сходження на футбольний небосхил. Тому таку квітка, як Вікторія, за футбольного тінейджера батьки віддавати не поспішали. Однак Вікі виявилася чудовим стратегом і на кілька років уперед прорахувала усі принади від шлюбу з футболістом Юнайтед. А Девід виявився цілковитим підкаблучником. Дружина ліпила з нього зірку шоу-бізнесу, успішну модель. А Бек свівся, немов цуценя, перетворившись на прилизану футбольну ляльку, якій за рекламами бракувало часу та мотивації на нормальні тренування. Йому потрібен був треш-піар. Жовта преса повинна була майоріти заголовками про його епатажність. І Бекс почав грати. Тільки грати не в футбол, а на публіку. Безглузді вилучення, гучні вечірки, постійні зйомки у кліпах та кіно поставили хрест на його кар'єрі в Манчестер Юнайтед. Такою поведінкою свого підопічного був дуже розчарований наставник «Червоних дияволів» сер Алекс Фергюсон. Якось після програного матчу розлючений тренер спустив усіх псів на Бекхема та ще й запустив йому у голову буцу, залишивши солідне розсічення на лівій брові. Фактично, це був кінець. Фергюсон чітко дав зрозуміти Бексу: або ти повертаєшся у футбол, або йди під три чорти. Слабохарактерний Девід, звісно, обрав другий варіант і за 25 мільйонів євро перейшов у мадридський Реал. Для спайсбоя переїзд до столиці Іспанії вийшов напрочуд вигідним. Футболки з його прізвищем розліталися немов гарячі пиріжки, а мільйонний контракт тільки додавав британцю солідності. Червоні доріжки, дороге шампанське. Подружжя Бекхемів стало найбажанішими гостями на будь-якій вечірці. У Мадриді на пафосне життя Бекса довго закривали очі, аж поки Реал не почав валитися. Але замість того, аби подвоїти свої зусилля на тренуваннях і повернутися в основний склад, Девід вирішує звалити. Він зірка, зайвий клопіт йому ні до чого. Його рішення переїхати до США в клуб «Лос-Анджелес Гелаксі» фанати сприйняли з нерозумінням. Їх улюбленець поїхав в екзотичну за футбольними мірками країну, де головним видом спорту вважається американський футбол з овальним м'ячем. Навіщо, Девід, для чого ти залишаєш Європу? Саме таким питанням задавалися тоді його прихильники, аж поки не дізналися про суму особистого контракту гравця. Фантастичні 250 мільйонів доларів за 5 років зробили свою чорну справу. Гроші для спайсбоя виявилися куди більш важливими, ніж можливість пограти на найвищому рівні.
У США Бекс грав виключно за рахунок свого зіркового статусу. Та й, власне, йому той футбол був уже не потрібен. Зйомки в рекламі, запуск власного бренду модного одягу та парфумів. Англієць майже повністю зосередився на власному бізнесі. Зрештою, Девід безславно закінчив кар'єру в США. Британець мав усе, аби стати найкращим футболістом світу. Проте через власну лінь та жагу до грошей обрав інший шлях. Глянцевого спайсбоя. Є в мене кілька улюблених сайтів, але розповім вам саме про цей. ranok.actv.ua. Там зібрані усі матеріали, які були у нашому ефірі. Якщо ви щось пропустили, то це ваш шанс. Друзі, ну і за даними синоптиків, зараз у Києві плюс 17 та сонячно, та в день теж буде плюс 21 та сонячно, та все це ще й без опадів. Тож ми бажаємо вам гарних вихідних, гарної п'ятниці. Ми побачимось вже у вівторок.